Засіб адема байяладжі надасть вашій шкірі необхідного догляду. Властивості інтенсивно зволожує надає шкірі оксамитової ніжності, заспокоює подразнення та почервоніння некомедогений комедогенний продукт склад, містить не менше 99% інгредієнтів природного походження, не містить ароматизаторів, спосіб використання, нанесіть на очищене обличчя та шию та вмасовуйте круговими рухами. Нанесіть на обличчя шию та зону декольте. Використовуйте щоранку та чи щовечора.